Трускавець, вулиця. А вгадайте, яка вулиця. Я думаю, всі знають, правда? Соломії Крушельницької. Ми йдемо в напрямку до Бювету. Сонячно, тепло. Вілла Марта прямо позаду, Трускавець 365. Все зазеленіло. Я вже майже літо в Трускавці. Це вже вулиця Білоса. Вілла Крістіна. Виглядає міротель з-за дерев. Ми зараз будемо в центрі. Бачите, поки що тут багато автомобілів не запарковано. Це популярне місце парковки автомобілів. Що, майстерня шоколаду, міротель. І люди з київського потягу, які, напевно, спочатку не туди повернули, потім туди повернули. От нарешті дійдуть до Трускавця 365. Так буває теж. А, це майже 10. Це ми ще на бювет можемо не встигнути. А, можемо встигнути. Стане відомо згодом. Значить, вранці одна сторона сонячна. А друга в тіні, тіньова, то ми на світлому боці, ми не на темному боці, ми на світлому. Я так розумію, буде знов в Трускавці танці, ну тобто танці, виступи якісь. Тому що аномально велика кількість людей в центрі. А така аномальна кількість людей, особливо жінок з дітьми, свідчить про те, що в Трускавці знову танці. Ну або ще якісь змагання. Саня працює, Вікторія працює. Вікторії мало що змінилось, коли почала працювати, але вона тепер хоча б працює. Жінки сперечаються, що смачніше, хачапурі, хінкалі чи чебуреки. Я не знаю, але як ви хочете, можете написати свою думку, свою версію. Я чесно не знаю, що мені смачніше з того всього. Я, напевно, не шанувальник ні хачапурі, ні хінкалі, ні чебуреків, так скажу.
а Віктор. З Віктора теж люди виїжджають. Цікаво, бачите, це якщо було 0 людей у Трускавці, правда? А ще троє виїде. То що стане, мінус 3 людини в Трускавці, чи як? Сподіваюсь, хтось ще хоча б троє людей приїде і знову буде 0 людей. На горизонті це є готель і ресторан. О, до речі. Тут завжди приходимо, це оспівані багатьма балкони Віктора. Я думаю, зато ніхто на тому балконі нічого не насмітить, правда? Нереально. Весна. Світязнянка. А ми йдемо донизу. Знову Світязянка. Ресторан Купеш. Ой, бачите, дует. Та, і людей, бачите, справді багато людей біля бювету. Ми були не праві, коли казали, що нуль, насправді не нуль. Людей дуже і дуже багато, як на теперішній час. Да, ну так вот и посчитать.